Це програма, по суті, про дві різні точки зору на одну тему, на одну проблему. І вона для того, щоб ми могли почути один одного, зрозуміти, прийняти позицію, іншу позицію і зробити певні висновки для себе. Я впевнена, що будуть емоції у наших учасників, але сподіваюся, що наші ведучі зможуть змодерувати дискусію таким чином, щоб кожен був почутий і щоб у нашого глядача було більше вибору розуміння цих процесів і цього світу. Ми б дуже хотіли забезпечити людям можливість дебатувати тут не на лише на політичні чи якісь суперскладні культурні теми, а на побутові. Ми з радістю будемо вас приймати в нашій студії і забезпечувати незаангажовану і неопереджену модерацію. Формат дебатів телеканал «ЮАСУ» ми освоїв у 2015 році. Це були перші політичні передвиборчі дебати між тоді кандидатами на посаду мера Сум. Це був Лисенко і Єпіфанов. І наскільки ми побачили по реакції глядачів, формат дуже затребуваний і дуже цікавий. Але ж не політикою і виборами єдиними існує маса соціальних тем, які навкруг себе викликають дискусію, тому що, як правило, є як мінімум дві сторони, які вважають так чи інакше, і їм потрібен майданчик для того, щоб обговорити і висловити свої позиції, щоб їх почули. І от ми є таким майданчиком, тобто телеканал «ЮАСУМИ» запускає формат дебатів на соціальну тематику.